Так, друзі, знову ми разом. Знімач тріскачки. 80 гривень в інтернеті, бачите, як він виглядає. Не видно. Дивіться, який рай для велосипедиста. Пахне резиною. Добрий день. А знімач короче, от эта штука. Да, есть. А почем она у вас? И трескачку, и кассету тут кручу. 202 гривня. А, конец. Все дуже у вас модно, и кота. Дякую, пока не надо. Ну, есть одноразовый. А почем одноразовый? Мне одноразовый. 45. А то мне одноразовый. Одноразово нас устраивает. А есть... Ой, эти... Сейчас вылетело за головы. Так колпачки эти на нить или... Пластика, да? Да, французский. Или металлический, синий, кажись, вон. Там я колись брав синенький такий. Вони, я не знаю, чи пластиковые, чи... Вам та подо той французький сусор, чи як він там правильно називається. Якщо залізні, то по 105 гривень. Синій, синій. 110. Синій? Так, да, синій, от іменно. Ні, дякую, ні, дякую. Значить, тільки ключик, правильно? Да, зараз я ще гляну. Всі і туди, і ті. Грипси? Да, грипси. На замочку хочеться? Та, ще ж тут цвіт цікавий. Ладно, я не бачу. Синенький чи? Зараз, 570. Ні, дякую, все, давайте. Ось це не буду вам. Бакер, карта. Карта. Нормально? На 10 штук ещё раз. Бонус на карте есть, Саша? Да не. Нет. Да не, я дуже редкий возможность. Пока не надо. А, не сработало. Нет, не сработало. Та надо ж палич. Угу, дякую. Вам гарного дня теж. Ну тут такі не дешеві велосипеди. Ні, тут в принципі різні. 16, 36, 21. Ну, коротше, вибір огромний. Зачем мені за 220? Мені раз там викрути два. Вон, одноразово 80 в розетці. Ну це тут дитячий відділ. Коротше, ручки от эти, як він там їх назвав, 550 гривень мінімум. В інтернеті за 150. Хоча в мене свої хороші. Сідало. Та підожди, ти може не зайдемо. Так, ну. Ви поняли, так, так, спишка справа, спишка зліва. Що саме цікаво, предлагає саме дорогий. А потім, оказується, є одноразовий. Ну. Я ж ціни промоніторив. Це якби я займався велосипедами, їхніми розборками, сюди-туди. Та в інтернеті є дорогі, теж по 200 з чим-то, чи я б'їхав сюди.
Мені просто не прийдеться заказувати за 80 чи за 60. Щось ще на 140, те, що мені треба, не треба. Ось, бачите, в мене ручки. Я просто хотів нові, тут синенького цвіта і тут синенького. Зажимчики. Дзвоночок синього цвіту. Ну, під цвіт, типа. Коротше, хтось тюнінг на машини робить, поняли? А в мене тюнінг на велосипед. Воно пробуємо така. Так, давайте. Зараз ми глянемо, скільки у нас. Все, давайте таким макаром. Все. Більше я вас не тягаю по цих етих магазинах і все, всяких етих приколах. Тупо у нас велопрогулянка. Да, вони з кожним годом, звісно, розширяється у них товар. Ай, коротше, місто все так красиво, багато персоналу. 110 гривень ці ковпачки. У мене були, просто ці дітвора украла. Був прикол раніше. Дебільний якийсь там в тіктокі, чи що, ковпачки знімати в машині і велосипеду. У мене були такі красиві наші на тому велосипеді. Були ці ковпачки такого кольору, під колір велосипеда. Їх у мене украли. Вони металічні. От я їх пам'ятаю, брав не, ну. Гривень за 50, ну да, життя дорожає, вже 110. Що поробиш, да? Так. Я оцю хренотеню, що купив, можливо, раз воспользуюсь і усе. Сороковник, отлично. Отлично. Все остальне, те, що мені потрібно, воно більше там 200 гривень, можна буде заказати там ще пару деталей на будущее. І то вони мені треба, якщо я буду вело, хтось електро ставить оборудовані. Так, зона небезпеки в повному розгарі. Давайте пройдемося. Зараз просто субота, багато людей. Якби і неудобно з конем свело. Я потім не змогу нікуди стартануть. Просто поки камера на грудях, хотіли чуть-чуть прогулятися. Так, а ну в очках. Та в очках я теж нормально бачу. Так, треба. Це чувак хоче заїхати. Зараз треба нам на ту сторону. Так, всім привіт, друзі. Поближе. Опачки. Ну да. Дуже солодкий і точний. Торгую тільки бабушки і дедушки. Пішли, ось сюди. Я тут в ряду самий молодий, чи що? Та ні. Зараз треба розщепляти. О, Боже! Дзвоночок у мене вже щось роздовбаний. Да.
Надо было по той стороне. Ой, щось у вас. Не буду я волнувати, я б з удовольствием зайшов. Мені так уже сонце на такое вот. Ну, надо велосипед оставляти. Я сам на голоді там сидіти. Ви що, туди не рнув? Так це ще не в неділю, навірно, побільше. Зараз. Чуть-чуть підтяну камеру. Просто там би пробігтись можна було по цінах, но... А звідатися скільки буде? Хтось каже, дешевше на базарі. Не думаю, що тут дуже дешево, ніж в супермаркетах. Ну тут лазить, самі подумайте. З велосипедом мені взагалі не. Коротше, давайте зараз. Кавуни по 12 гривень кілограм. Зараз погуляємо одну серію на базарі і їдемо тоді. Цепляю вас на руль і їдемо до Білої Альтанки, до фонтану. Я такий як бронірез, типу, йду. Ну, типу, поняли, бронірований. Я називаю в кого бронь? Бронірез. Типу, почтальйони у нас, бронірези. Хотілося б бути бронерезом, но, увы. Как бы на всіх броні не хватає, да, друзі? Сірим броні не хватило. Чи ми не сірі? Ми з вами білі і пушисті, правильно? То я так. Походу, вони між рядами там шнирять. Щас би, не, якби не війна, я щас би погнав би на міський пляж, так вони на велосипеді, а на маршрутці. А там би з вами побулькалися, позагорали, випили бокальчик пива. Хоча там полтинник, хто повний, там відос є в мене. Єдиний з міського пляжа, ну там нормальний відос, де я походив хоч чуть-чуть. Так. Ні, навірно, друзі, ми туди не за це. Клітку лізти не будемо. Зараз ще чуть дорогою. Ближе туди, куди нам треба. Ще ж треба знайти таку містинку. Поняли, щоб я вас... Щоб я вас перекинув на руль. Щоб нам ніхто не заважав. Тут попросторні на машини. Шукають місце, де стати. А його немає, а його немає. Що ти дивишся? Їдь. Думають, я місце зайняв, да, якесь? Тут
трошки треба. Кстати, циган не трогають ті, що торгують тут на базарі. Мені цікаво, який у них паспорт. Так, це любима їхня тропа. Щас. Боже. Люди як мурав'ї. Люди як мурав'ї, мурахи. Хто першу частину не бачив, у нас друга частина базарна. Ми на базарні, центральний ринок. Базар. Сьогодні субота. Тому такий двіжняк. Якщо хочете побачити людей багато, то це хіба що субота, неділя на базарі. Навіть по місту їх маловато. Торгують хто чим, ви поняли, всім подряд. Ай. Водички з собою взяв, нічого мені не треба. Бери м'яч і... Так, я це зараз думаю, далі мені як поїхати. Угу. Давайте, зараз. Якщо що, велик. Если шо, вела на плече и по ступенькам, як молодость. Так. Я запутався, нам підожить. Так, авторські права мені не шурум. Опа, ми вже тут. Зараз, друзі, я це. Вас перецеп... Ой, блін. Ну то двоє. Зараз я вас перецепляю. І... Все, всім гарного дня. Побачимося в третій серії. Давайте.